все так я трошки виглядаю не гарно. Нічого. В дорозі дала йогурт і каток. Короче, за цілий день сьогодні з'їла булочку. Часи спустився, і зараз буду їсти каток. Начнемо. Короче, ми ще зупинилися, у нас колесо, аварія трошечки міняють. Хлопці колесо, трохи походили. Поїхала, було сонечко з дому, а їду зимою, тому що для сонця буде гарно. Як приємно, дякую. Мене зустрів, дав машину, сам пересів на свою і поїхав на роботу. Він на роботу, а я їду додому. Ще те, що мені треба, я просто вже не годна фізично, вже так вимотана, що їду зараз додому, по дорозі стану в магазині, куплю хліба, куплю ще щось там дітям і все, бо я... Просто подивіться на мене, і герпес виліз, і горло болить, і насморок. Коротше, і все, що в жінки може бути, все в мене на один день припало, знаєте. Це просто капець. Дорога, колесо лопнуло в автобусі, ще поки ремонтували то колесо, поки зробили вночі, то що так вночі робити, холодно. Але нічого, слава Богу, що все благополучно, доїхали додому, їду. Показати вам свій шарфик. Такий м'ягенький, такий легенький. На дві сторони. Каже Лоночка, що це Louis Vuitton. Так, це з брендових речей. Такий шарфик, його можна собі просто під пальто. Як ви собі знаєте, там зручно. Дуже мені гарно бачила там ідеї, як його замотувати гарно. Можна так. Можна просто, я собі дивилася, що до церкви можу одягати свій такий шарфик. Як вам собі буде зручно. Це, знаєте, дуже класний, такий ніби аксесуар. У мене ще такий є гаманець. Я вам зараз покажу. Дуже гарно, коли воно поєднані все разом. Гаманець, який я замовила до цього шарфика, щоб все було гарно. Ось, подивіться, такий гарний Louis Vuitton. Теж розкладається так. Гарно приходить у подарунковому упакуванні. Такий він тут є на замочку собі відділ. Гарний такий на карточки. Все, як вам ось такого вигляду. Тут можна карточки. Тут гарненький такий, гарний. Я взагалі, такі аксесуари для нас, для жінок, це клас. Так? Ми завжди їх нам потрібно. Тому особливо коли це щось так разом поєднані, воно взагалі так. Це у мене вже другий такий набір. Дуже-дуже ним задоволена. Ще хочу саме таку сумочку ось замовити. Якість відмінна, знаєте, так взяла у руки і дивишся дійсно, що це якісний класний гаманець. У магазинчику не тільки ось такі гаманці, а є ремені чоловічі, є сумочки дуже класні такі. Взагалі-то це повністю всі абсолютно гарні, якісні товари з Туреччини. Це брендові речі, тому я залишу посилання, зараз іде свята і придбайте. Але для вас, для моїх підписників буде 5% знижка на 3 дні. Тому встигніть замовити щось собі таке або на подаруночок для себе, для будь-кого, кому вам треба щось пригледіти. Заходіть в цей магазинчик, тут все є, ще плюс для вас знижка. Квіти, мої дівчата, квіти.
які гарні. Подивіться, це чоловік мені перезустрічав мене. Бачите, так, звідки я була з Харкова. А я вам ще не показувала, що мене чекало, як я приїхала з Києва у машині. У мене ця вазочка постійно з квітами. Мама сьогодні зварила нам таку добру юшечку з грибами, да, мам? Да, грибочки. Картопля з грибами. Дуже смачно. Це Сашульове зараз. Ну так то Максимка ще. І мені Максимка ще спить, не хоче. А мама теж поїла супу. Сашко, смачно. Дякую. А ще є чебуреки. Дуже смачні чебуреки. Да. Такі дівчата, та такі смачні. Я вам мала дати рецепт і не дала. Зараз мама буде сваритися. Є рецепт, вам дам. Це такі, бачите, з пуперишками такі. З пузирками, як куповані в магазині. Дуже смачне, тоненьке тістечко таке. Гарне, ви це ми вже підогріли мікроволновку, як воно жарилося, то олію не набирає. І дуже, ну такі як ці, що ми їдемо, де там в будках купуємо, це такі самі, навіть пахне так. Я вам вже обов'язково лишу рецепт цього разу, точно. Я їду за посилками, подивіться, яка в мене погода, яка теплотінь. Просто капець. Я приїхала, там так було холодно, вночі так змерзла, сніг їхала з Харкова. А тут теплотінь, зараз підемо подивимося до бджолів, може і бджоли вилетіли. Їду за посилками у шльопан. Второй підход, ще діти, ще діти. Итак, хлопчики, девчата, мы приехали еще в Балаклине, тут тоже есть детки, вот уже поприходили, оно так быстренько круто. Дивіться, яка теплота. Це зима, перед Новим роком, 4 дні, чи скільки тут днів. Іду за посилками у шльопанцях. Теплота, хоч би що. Що лисичка прийшла вже? Можемо крабову паличку. А салатик? Я купила краби, мав бути салатик, але я так відчуваю, що салатику не бути, так? Мала ти така, ну, звісно, що бери. Бери, давай. Бачите, які в мене мишки? Моя Ілоночка каже, мам, ну що я вже така велика, захотіла? Вони так, маленькі, коли щось треба таке, а так, що це ж, мам, я що маленька, я велика, подивіться, що вона складає. Що це має бути? Качечки. Такої радості, мам, ну закажіть мені цих качечок. Ми якось дивилися в одної блогерші, хлопчик сидів і грався. І, ну то ж маленький хлопчик. Ну Ілоночка так захотіла того, і подивіться, що я не заказала. Я заказала це. Вона зараз вже малювала, вже що лише ми не робили, ліпили, сьогодні вирізували. І зараз має з цими качечками. Це капець. Ви знаєте, що як воно заспокоює нерви? Я тако сиділа вже 10 хвилин. Дивлюся на це. Думаю, не дурно, Ілоночка купила. А Ілонка тут радості нема меж. Що ж вона це таке? Зараз вона покаже, як ці гарні жовті качечки йдуть собі наверх і співають. Ну, Ілоночка, як? Це взагалі, подивіться. Ну ніби вже така доросла. Це іграшка від 3 років призначення, подивіться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Поїхали. І це так безкінечно. Можна сидіти, дивитися. Працює від батареїв. Така гарна мелодія в неї. Для діток від 3 років. Немає ніяких гострих, нічого небезпечного. Це дуже класно для діток, але яка це забава. Для маленьких діток, я думаю, що будуть сидіти і дивитися тако годинами на цих качечок, як вони так скачуть і це все саме робить. Це можна, знаєте, ну дуже класно. Я залишу посилання на Новий рік, купіть таку обов'язково для своїх. А тут як би лиш Ілонка, подивіться на цього Сашка. Прийшов, каже, я здаю механізм. Це взагалі, ніби такі вже великі, а такі ще маленькі. Самі, Сашко? Так. Капець, сидимо всі коло качечок.